Треба забрати лисого кота. Ось таке завдання командира батальйону нашої князівської бригади дещо спантеличило військових. Ті жартують, не відразу зрозуміли, хто у них лисий кіт. Як виявилося, це покинутий, наляканий і худющий сфінкс, який поневірявся в лісі на Харківщині. Напередодні на деокупованих територіях області військовослужбовці його знайшли, підібрали і годували, але не мали можливості його забрати. Проблему хвостатого розв'язали миттєво. Оксана Іванець, яка на той момент працювала у нашій князівській бригаді, забрала кота додому, а нині він готується їхати у нову домівку, в родину військовослужбовця Олега, який, власне, його і знайшов.